Педагогічні колективи Основ'янського та Слобідського районів зустрілися на передноворічному святковому вечорі. І на якийсь час всі труднощі випробування війною поставили на паузу. Другий рік став одним з найважчих для України, особливо для Харкова. Половина міських шкіл та дитячих садочків знищені під час ворожих жорстоких обстрілів. Але, незважаючи на все, підкреслив мер Харкова, вся педагогічна родина змогла зберегти освітні традиції мегаполісу. Дуже благодарен всім вам, всім вчителям, які сьогодні, несмотря на ужас війни, несмотря на ту обстановку, яка є, на настроение, которое есть, потому что прекрасно понимаю, насколько вы все устали, да? Устали от войны, устали от постоянного напряжения, и несмотря на тревогу, от угрозы обстрелов, несмотря на все это, вы обучаете наших детей, и это, знаете, непереоценимо. Пройдет время, и каждый из этих деток, которых мы учили, будет вспоминать. Ну а мы с вами тоже будем вспоминать, как нам жилось во время войны. Спочатку було дуже складно. От перші дні вересня, у мене початкові класи, до речі, другий клас. Ну, завдяки тому, що ми хоч в тому навчальному році трошечки повчилися, і я маю дуже великий досвід, да, педагогічної роботи. Я навчила їх читати і писати, тому в другому класі мені вже трохи легше, бо вони вміють і читати, і писати. Але перші дні вересня це було дуже важко, бо онлайн батьки прив'язані до дітей, їм треба допомогти своїм дітям, да, підключитися. Не всі бачать, не всі чують, хто ще хоче спати, хто ще хоче погратися. Але, да, звичайно, важко. Але ми впораємося, звичайно, бо ми ж українці, ми все подолаємо. Діти вдохновляють, муж, робота. Ми цим живемо. Надихає нас завжди те, що ми працюємо з дітьми і треба в будь-яких умовах працювати, перш за все, для дітей. Ну і, звичайно, те, що нас дуже підтримує місто. Все місто живе і працює, і ми також намагаємося працювати разом з усіма. Завдяки нашому миру свято відчувається. І я бажаю нашому Харкову спокою, гарного настрою, мирного неба і найскорішої відбудови. Рік дійсно був важкий. Все-таки війна, бойові дії, багато людей виїхало і це недостача спілкування, особливо у дітей, це спостерігалося. І було все-таки важко проводити, і ми зараз проводимо онлайн-спілкування. Все-таки живе спілкування, воно краще, ефективніше і ближче. Дуже важко і дітям, і нам. Але ми всі віримо в те, що ми переможемо, і знову мир наступить. Хочеться, щоб цей нелегкий рік скоріше закінчився нашою перемогою. Хочеться почути дитячий сміх в наших закладах. Хочеться побачити радісні очі батьків, які дуже чекають повернення до дитячих закладів. І нарешті хочеться навчати дітей не онлайн, а бачити їх відгуки, їх сміх, їх навіть їх шкоду хочеться вже скоріше побачити. Харківський міський голова подякував педагогам за їхній професіоналізм та титанічну роботу і анонсував, що після перемоги Харків буде абсолютно іншим. А педагогам випаде щастя підіймати освіту міста на новий рівень. Город Харків продовжує жити, стояти, і я впевнений, ми вистоїмо в будь-яких питаннях, які будуть. Саме основне те, що ми всі разом змогли, а точніше змогли ви,
это сохранить систему образования. И это самое главное. Потому что школа после нашей победы мы отстроим, детские садики мы отстроим, а система образования функционирует. Да, онлайн, но вы обучаете детей. А это наше будущее. А это основа. И это самое главное. Огромное вам спасибо, низкий поклон за то, что вы делаете, за то, что вы учите наших детей в самых сложных условиях. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харківські «Ізвістія».